Одразу на кількох полігонах Польщі тривають наймасштабніші військові навчання країни «Драгон-2017». Сьогодні солдати практикують виведення на берег важкого озброєння та висадку десантних військ у полі. Нагадаю, навчання «Драгон-2017» розпочалися 20 вересня і триватимуть іще два дні. Загалом у них беруть участь 17 тисяч військових з 11 країн НАТО, зокрема і 15 українців. Залучено понад 3,5 тисячі одиниць військової техніки. За програмою маневрів військовослужбовці вчаться реагувати на гібридні загрози.